Олег Ляшко, Радикальна партія. Україна визнала Голокост єврейського народу геноцидом у 2008 році. Ми щиро співчуваємо єврейському народу щодо його жертв і що ніколи більше подібні трагедії не повторяться. Водночас ми розраховуємо на підтримку Кнесету ізраїльського парламенту, який на цьому тижні має розглянути резолюцію про визнання геноцидом українського народу Голодомору. Ми переконані, що депутати ізраїльського Кнесету приймуть відповідне історичне рішення і будуть 25-ю країною у світі, яка віддасть данину шани і пам'яті мільйонам українців, дітей, чоловіків, жінок, невинно убієнних сталінським злочинним режимом. Тому ми підтримаємо проект постанови, який зараз розглядається. Ми, наша політична сила, докладемо максимальних зусиль до того, щоб мати дружні, тісні стосунки із нашими міжнародними партнерами. Дякую. Дякую вам.